стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері». Мої вітання, це новини СТС, з вами я, Ніна Коломієць. Інформаційну картину середи, 1 лютого, уже готові окреслити мої колеги. Сьогодні ми вам розкажемо про таке. На сході України знову обстріли. Допомогу постраждалим збирають з усієї України. Активісти заблокували рух маршруток нерегулярних перевізників. Таємниця сумських тролейбусів. Ексклюзив від СТС. Ситуація на сході України загострилася. Черговий обстріл в Авдіївці Донецької області позбавив життя наших військовослужбовців, а місцевих мешканців відрізав від цивілізації. У місті відсутнє теплопостачання, вода та електроенергія. Люди організували наметове містечко і там своїми силами намагаються зігрітися. Тому президент України Петро Порошенко дав наказ усім облдержадміністраціям зібрати гуманітарну допомогу. Чи долучилася Сумщина до цієї акції? Далі. Це відео зняли 31 січня мешканці Авдіївки. Того вечора бойовики обстріляли місто. Убито 4 військових. Продовжили напади і вдень. У понеділок від поранень загинуло ще 3 воїна, 20 травмовані. Люди масово почали тікати з міста, оскільки будинки зруйнували снаряди. Сьогодні в Києві день скорботи. На Майдані тисячі людей попрощалися з тими, хто загинув протягом останніх днів на сході. Серед них не лише військові, але й мирні жителі. Почилим рабам Божим, убієні за незалежність нашої держави. А ось ті, хто вижив, зіштовхнулися із величезною кількістю проблем. Снаряди влучили в лінію електропередач, і усе місто залишилося без світла. Пізніше – без тепла і води. Аби якось вижити, на одному із стадіонів Авдіївки облаштували наметове містечко, де мешканці постраждалих будинків і самі воїни намагаються зігрітися. Тут є можливість зарядити техніку і поїсти чогось гарячого. Що можна поїсти? Гречка з м'ясом тушкованим, чай із цукром, хліб свіжий, білий, чорний на вибір. Враховуючи таку надзвичайну ситуацію, президент доручив усім головам облдержадміністрацій в Україні зібрати гуманітарну допомогу і передати потерпілим в Авдіївку. Сумщина долучилася до допомоги, тим більше є розпорядження президента. Робимо все від нас залежне для того, щоб зібрати і буквально сьогодні ввечері або завтра зранку відправити допомогу Сумщини. Збирати допомогу Сумщина взялася зранку. Станом на вечір автомобілі з різних районів області привезли до Департаменту цивільного захисту населення більше 20 тонн різної продукції. Купи зерна, лія, сало, тобто все, печення, конфети, чаї, кофе. Ну, як ви бачите, скільки всього, дуже багато чого є. Дуже багато речей передали, теплих речей, ігрушок. Гуманітарну допомогу збирають на складі. Це усе те, чого особливо потребують мешканці Авдіївки. О 18-й годині ми вже завантажуємо 20-тонну фуру. Десь більше 20 тонн вже зараз у нас є вантажу і біля 10 тонн пального, десь палива. Їхати на Донеччину фура буде вже цієї ночі, проте гуманітарну допомогу продовжують збирати і далі. Допомогти потерпілим можуть усі бажаючі. Приносити речі можна за адресою вулиця Шевченка, 9, в Департамент цивільного захисту населення. Анастасія Комдант, Олександр Сокол, новини СТС. Маршрутки з пасажирами, які мали вирушити зранку із обласного центру до столиці, затримала група молодиків. Громадські активісти не дозволили перевізникам виїхати з міста, посилаючись на планову перевірку від Укртрансбезпеки. Через рейд частина пасажирів запізнилась на рейси. Деякі ж взагалі не змогли виїхати із Сум. Подробиці у сюжеті Оксани Щербак. З 8-ї години ранку цей автомобіль не може виїхати до Києва. Східний корпус заблокував йому рух. Члени організації написали листа до Укртрансбезпеки з проханням перевірити діяльність перевізників. Водії ж не розуміють, які претензії мають до них молодики. Нас запевняють, з документами у них все гаразд. Нам держава дала ліцензію, дозвільні документи, є у нас усе. Але що хоче начальник Укртрансбезпеки, я не розумію. Він каже, що ми їздимо незаконно. У результаті акції активістів 5 машин так і не змогли покинути Суми. Пасажири запізнилися на рейси, деякі на роботу. Члени ж Східного корпусу свої дії назвали громадським обов'язком. Ми лично не пускаємо маршрутки, ми проводимо контроль Укртрансбезпеки, її діяльність. Слідимо за цим, ну, за їхньою діяльністю і осуществляємо громадський контроль. Нам поступали жалоби по поводу некомфортних перевозок, по поводу того, що водителя в нетрезвому стані, так як вони не проходять контроль.
Такі звинувачення водії вважають необґрунтованими, мають і докази. Я перед рейсом обов'язково пройшов медика-механіка, що відмічено, залишилась просто мандрівка. І по приїзду в Київ мене не випустять, якщо я там не пройду ще додатково лікаря. Не прийшов лікаря, тебе навіть не випустять із стоянки. Ну як це може водитель п'яний їздити? Начальник управління Укртрансбезпеки називає іншу причину рейду. Ці перевезення, які вони здійснюють, до ліцензії не мають ніякого відношення. Це нелегальні пасажирські перевезення. За результатами нашої рейдової перевірки складено акти про порушення. Тепер ми цих перевізників запрошуємо на розгляд актів. Водії ж впевнені, незабаром конфлікт вийде за територію Сум і мітинги протестів вже будуть з їх сторони. А ось у Східному корпусі обіцяють перевірити усі нерегулярні перевезення у Сумах. Збитки, які при таких рейдах несуть пасажири маршруток, нікого не цікавлять. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС. Від сьогодні в Україні здорожчали бензин та дизпаливо. І з початку лютого поповзли ціни на усі види автомобільного пального. Сумські водії таким цінам не раді. Кажуть, автомобіль із засобу пересування потроху перетворюється на розкіш. Чому ж ціни на паливо стрімко ростуть угору? Та чи буде знову збільшена вартість бензину? Дивіться далі. З 1 лютого в Україні зросли ціни на усі види бензину та дизпалива. Відтак, найбільші автозаправні станції України почали продавати дорожче власне пальне. Як я можу до цього ставитися? Звісно, негативно. Хочеться, щоб воно ж дешевіло, а не дорожчало. Як думаєте, чому дорожчало? Хто знає. Може долар, може... Ну, зазвичай кажуть, як. Чого подорожчало? Долар виріс. Їздить же ж треба. Роботу ніхто не відміняв. Якщо він на сьогодні 11,99, а завтра 12,30, то, звісно, одна людина впливає. Якщо він бере 10 літрів, то не страшно. А якщо він заправляє 40-50. А от Павло каже, газ сильно не змінюється у ціні. Щоправда, кожного дня на власні очі бачить зміни на декілька копійок. Плюс-мінус 5 копійок, як би, по-моєму, кожен день. Я працюю, ну, по цій дорозі їжджу часто, і там воно варіюється, ціна, не сильно. Я чувствую це, ну, в плані на своїх сотрудниках, їм складніше працювати, тому як ліміта газу може не вистачати. За останній рік це вже не перша зміна ціни на паливо. Порівнюючи з минулим місяцем, усі види бензину піднялись у ціні приблизно на 70 копійок. А от у порівнянні з аналогічним періодом минулого року ціни злетіли майже на 5 гривень. Експерти кажуть, таке здорожчання не є справою одного дня. Воно почалося через два фактори. Основними причинами здорожчання були збільшення вартості нафтопродуктів на кордоні з Україною та знецінення гривні. Європейські нафтопродукти лише за грудень зросли у ціні на 15%. А оскільки більшу частину цієї продукції наша держава імпортує, це і впливає на підвищення цін. Послаблення ж гривні є другою причиною зростання цін. Адже усю нафтопродукцію держава закуповує у доларах та євро, а реалізує бензин за гривні. Експерти прогнозують, якщо національна валюта стабілізується, підвищення цін на паливо не торкнеться українців. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини СТС. У Ромнах під час рейсу ледь не спалахнув автобус. У салоні замкнули проводку. Таку версію заявляють рятувальники. От тільки чи були у салоні люди, версії перевізників та поліції кардинально різняться. У ситуації розбиралися наші ромницькі колеги. Днями соціальні мережі сколихнули фото задимленого автобусу у Ромнах. На момент замкнення проводки в автобусі перебували пасажири. Це підтвердили очевидці у коментарях соціальної мережі. Але у комунальному підприємстві, яке обслуговує місто, запевняють, автобус того дня не виходив на маршрут. Був вихідний і переганявся з одної точки на другу. Я то так спихнуло там. Не на маршруті був, і то там що розказують, то все бред. Натомість у поліції нам озвучили протилежну інформацію. Люди у салоні таки були. Люди були, чого автобус заїхав ровний, задимівся, то тобто, ну, як такового вогню не було. Як тільки задимився, зупинився, люди вийшли, пересадили в іншу маршрутку, вони поїхали. Нагадаємо, майже два тижні тому в обласному центрі спалахнула маршрутка. За лічені хвилини полум'я знищило увесь салон. Пасажирів тоді всередині не було, водій устиг покинути авто. Попередня причина загоряння – пошкоджений газопровід. Від маршрутки лишився тільки обгорілий каркас. Ніна Коломієць, Сергій Панченко. Новини СТС.
Транспортне питання досі болюче і для Сум. Тролейбусам, які щодня виходять на рейс в обласному центрі, у середньому не один десяток років. Яка доля чекає на тролейбусний парк міста уже через кілька років? Та які вони із середини? Рогаті, що частенько ламаються, з'їжджають із маршрутів та навіть б'ються струмом. Дивіться ексклюзивні кадри у сюжеті СТС. Ремонтувати старі тролейбуси чи купувати нові? У сумському електроавтотрансі таким питанням не задаються. Роблять і те, й інше. Просто на території депо організували цех, де проводять поточний і капітальний ремонт рогатих. Цей тролейбус не так давно перевозив пасажирів. Тепер дійшла його черга капремонту. Це те, що залишається від тролейбуса. Ці запчастини вже ніколи не будуть використовуватися, тож їх здають на металобрухт. Видерті стіни і підлога, доходить черга даху. Будемо виконувати демонтаж старої покрівлі тролейбуса. Обережно. Від металевого каркасу більшу частину просто викинуть. Усе, що залишиться, стане основою нового тролейбуса, який через 3 місяці перевозитиме пасажирів. Найціннішою частиною вважають двигун. Усе знаходиться серце тролейбуса, це тяговий двигун, який буде демонтований. Йому буде проведений капітальний ремонт, він знову буде посаджений на цей тролейбус і буде далі він їздить. Двигуну уже 30 років. Після капремонту проїздить іще з десяток, запевняють експерти. На початку 2000-х такі тролейбуси просто викидали, не маючи грошей на ремонт. Болючим питанням залишається те, що сьогодні у Сумах на лініях працюють машини, стан яких не сильно відрізняється від цього тролейбуса. Всі тролейбуси, які у нас знаходяться на підприємстві, повинні пройти капітальний ремонт і відновити. Новий стоїть около 5 мільйонів, капітальний ремонт обходиться до мільйона. За словами директора депо, 70% тролейбусів, які щодня виїжджають на маршрути, знаходяться у жалюгідному стані. А нові рогаті, які придбали нещодавно, мають гарантію лише 1 рік. Та при сьогоднішніх умовах капітальному ремонту вони не підлягають. Альона Щербакова, Олександр Сокол, новини СТС. Чергова пожежа у Сумах. Мешканців будинку 15 на вулиці Металургів не на жарт перелякав їдкий запах диму у будинку. Сталося це близько 9 вечора, коли більшість мешканців уже повернулися додому. Коли ж викликали рятувальників, виявилося, горить сміття у підвалі. Людей тимчасово евакуювали. Ніхто не постраждав. Пожежу рятувальники гасили близько години. О 21:39 відбулася локалізація. О 22:23 пожежу було ліквідовано. Ймовірна причина – необережне поводження з вогнем несновленої особи. У куртках та з обігрівачами. Саме так проходять пари в одному із сумських коледжів. Студенти думають не про науку, а як би зігрітися. У деяких кабінетах температура повітря ледь долає позначку у 13 градусів. Чому ж мерзнуть студенти, з'ясовувала Оксана Щербак. Ця аудиторія – одна із найхолодніших у коледжі. У кабінеті 15 градусів. Озброївшись обігрівачем, викладач веде лекцію. Студенти шкутаються у шарфи та пуховики. Про те, аби лишити речі у роздягальні, мова навіть не йде. У хімічній лабораторії ситуація схожа. Медичні халати студенти одягають прямо на верхній одяг. Директор показує нам найхолодніший кабінет. Тут всього 13 градусів тепла. І наразі занять немає. Аби хоч трохи зігріти студентів, тут встановили конвектори. Але від морозів не рятують і вони. От коли холода наступили, у нас вентиль відкрит повністю. Все. От нас нічого не залежить. Далі є от такий графік, який наша Сумитека повинна соблюдати. То на вході у мене повинна бути температура 102 градуси. Це згідно цього графіку. А у мене температура 71. В обслуговуючій організації пояснили, машинобудівний коледж підключений до одного із житлових будинків на проспекті Шевченка. Наразі там проводяться ремонтні роботи. В подвальному поміщенні вдома у них пройшов порив. Зараз ми тримаємо на контролі, вони планують через час-півтора роботи закінчити. І буде тоді включено отоплення і в житловому домі проспект Шевченка 11, і в машколеджі. Тож вже незабаром у навчальних кабінетах має стати тепло. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС. Занедбаний район. На вулиці Металургів у Сумах кілька двоповерхових будинків потерпають від часу. Їм вже більше 100 років, а ось ремонту вони не бачили давно. Люди бояться, що одного разу на них впаде дах,
чи провалиться підлога. Із цією історією наші журналісти зіткнулися випадково після того, як пішли на експеримент. Деталі від моєї колеги Анастасії Командантової. Про стан будинків у Сумах ми розповідали неодноразово. Сьогодні ж вирішили виїхати в місто і заїхати в перший ліпший будинок, щоб отримати відповідь на запитання, невже і справді ситуація настільки глобальна. Зупинилися в районі вулиці Металургів біля двоповерхових будинків. Перші кілька спроб спитати, чи є тут проблеми, невдалі. Двері нам ніхто не відчиняє. А ось в іншому сусідньому будинку нам відкрив пан Анатолій і запевнив, проблем вистачає. І дах тече, і під'їзд бачите. Чоловік погодився розказати про все це детальніше і повів нас на дах. Каже, звідчо і тут мешканці проявили неабияку фантазію. Текла криша. Ну, підставляли коридор, щоб у хату не текло. Другого не було, бо зверталися. Вже ніхто нічого не робить. Дірявий дах не дивина, певен Анатолій, оскільки будинку близько сотні років, а останній ремонт тут робили дуже давно. Проте лякає чоловіка ще одна ситуація з підлогою. Підлога кинула сусідів. Старого кусок. Бачиш, він вже порвався, а там під ним і дерева нема. На вулиці ж фасад будинку мешканці відремонтували самотужки, чого не скажеш про їх сусідів. Жінки самі підійшли до нас, бо вже втомилися жити і боятися, що раптово впаде стіна їх будинку. До нас скоро завалиться все. Страшне. 300 рублів віддала, мені замазали алкоголіки оцей угол, дірка була наскрізь. Жінки запевняють, у них немає грошей робити ремонт самотужки, а місцева влада і ЖЕКи допомагати їм не поспішають. В обслуговуючій організації запевнили, грошей немає не лише у мешканців. В прошлому році, 77-й, робили сантехніку, але її не доробили, не вистачило грошей. Треба включати в капітальний ремонт житлового фонду. Треба і включити поняття різні, тому подальша доля цих будинків залишається невідомою. Анастасія Комендантова, Олександр Олексінко. Новини СТС. Кров дорівнює любов. Сумські християни першими взяли участь в акції Сумського обласного центру служби крові із такою назвою. Здають кров та плазму для маленьких онкохворих пацієнтів обласної дитячої лікарні. Подробиці дізнаєтеся вже за мить від Юлії Настенко. У Сумському обласному центрі крові близько півтора десятка сумських християн сьогодні здають кров для допомоги онкохворим дітям. Пані Вікторія каже, уже близько року вона є донором. Щаслива, що допомагає вижити тим, хто має на це мало шансів. В прошлом году попробовала первый раз помочь тем, кто нуждается. Бог говорил, что нужно делиться тем, что мы имеем. Вот, поэтому я имею возможность быть донором, имею возможность помогать онкобольным деткам. Дехто з донорів навіть особисто познайомився із маленькими пацієнтами онкогематології і не щуток знає, наскільки сильно вони потребують допомоги. Важно для них еще наше внимание, и чтобы помочь психологически как-то, эмоционально переносить эту тяжесть. Мы с другом ходили к детям в гематологии, и как бы мы видели их нужду, видели в том, что у них без нашей помощи им тяжелее будет. Лікарі ж переконують, для дітей, за життя яких щодня борються у онкогематології дитячої обласної лікарні, запас крові наднеобхідний. Дітям проводяться сеанси хіміотерапії, в результаті чого показателі крові падають, угнітається кровотворення, і таким діткам потрібні компоненти крові для того, щоб виміщати гемоглобін, щоб предотвращати кровотечення. Перед тим, як у донорів беруть кров, її обов'язково двічі перевіряють на придатність. Сама ж процедура нескладна і займає близько 30 хвилин, кажуть учасники акції. Абсолютно не боляче. Це нормально, ти лежиш, собі відпочиваєш, тут є Wi-Fi, можеш дивитися собі. Якщо я можу поділитися чимось, я знаю, що є хворі, яким потрібна плазма, а в мене є можливість тим, то чому не поділитися. Господь сказав, що може твоя рука робити, то роби це. Всі ж, хто хоче долучитися до доброї справи, можуть звернутися до Сумського обласного центру крові до кінця лютого та, можливо, врятувати маленьке життя. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Україна очолила Раду безпеки ООН. Це сталося уперше в історії. Такі повноваження даються на один місяць, тож протягом лютого засідання цього органу вестиме Володимир Єльченко, надзвичайний повноважний посол, представник України в Раді безпеки. Непостійним членом Радбез ООН Україна стала у 2016 році. Ось такі справи. Журналісти СТС продовжують збирати для вас найбільш актуальні та цікаві новини з життя Сум та області. Якщо маєте важливу інформацію або хочете розказати про проблеми, які не в змозі вирішити самотужки, телефонуйте за номерами гарячої лінії СТС. Разом будемо змінювати життя Сумщини на краще. На цьому я з вами прощаюся. Далі в ефірі СТС наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте, маємо для вас ще багато цікавого.